Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, Великий Чорноморський флот Російської Федерації фактично за допомогою зусиль і технологій Збройних сил України, безпілотні надводні апарати, безпілотні повітряні апарати, ще ми маємо, поки що не використовували, якщо я розумію правильно, безпілотники підводного, як то кажуть, підводної роботи, але тим не менше, технології загнали той великий флот Російської Федерації за Можайські хмари. В принципі, це є позитивна новина. Вона є позитивна не лише в контексті популяризації розвитку високотехнологічних продуктів в Україні, але ця новина є досить знаковою. Ми бачимо, що росіяни переслідували спочатку одну мету використання їхніх великих десантних кораблів. Да? Про висадку десанта десь там на узбережжі моря чи десь там поблизу Одеси. В принципі, цю історію ми вже перекреслили нашими ракетами «Нептун», які втопили російський крейсер «Москва». Також ми перекреслили тим, що ми зробили ці надводні безпілотні апарати, які працюють і досить успішно. Збройні сили України, розвиваючи технології безпілотників, фактично знівелювали вплив російського флоту на Чорне море в контексті тих чи інших їхніх агресивних планів. Росіяни, звичайно, ще мають логістичне плече, яке вони успішно використовують, це залізнична колія від материкової частини Росії через наш окупований південь. Донбас і Південь, таким чином забезпечення до Криму в них є. Ще в них поки що є так званий Кримський міст, який, я думаю, що ми поступово-поступово будемо добивати. От. Якщо ці всі речі переб'ються і Збройні сили України по суходолу вийдуть до Токмака, а Кримський міст нам вдасться зруйнувати, то, в принципі, півострів Крим може стати островом. Це з точки зору логістики для нас добре, для росіян повна же. Чесно кажучи, для них це буде дуже велика катастрофа. І, звичайно, росіяни розраховували на їхні великі десантні кораблі, якими можна перевозити паливо, снаряди, боєприпаси, особовий склад. Тобто це є дуже великі такі плавзасоби, які можна використовувати як, так би мовити, перевізники, логістичні хаби, які можуть переміщатися, так? Що ми маємо з цього далі? Ми маємо з цього далі, що, знову ж таки, атака Збройних сил України допомогла росіянам вирішити ще один момент, а те, що в них вже немає великого десантного корабля, і, звичайно, підводна лодка. Я не міг не згадати ураження підводної лодки. Ми сьогодні розпечатали мовчанку боротьби проти підводних човнів, яка длилась з 1945 року. Якщо я не помиляюсь, останній підводний човен внаслідок бойової операції був знищений в 45-му році. Так, були після цього аварії, затоплення і так далі, але так, щоб в бойових операціях було знищено, а я вважаю це успішною бойовою операцією Збройних сил України. Отже, про що це говорить? Це говорить про те, що на суходолі росіяни нам реально нічого не можуть сильно заподіяти, бо ми тримаємо рубежі, навіть пробуємо контратакувати, навіть маємо певні успіхи. Звичайно, нам важко своїми тілами проламувати ситуацію, але тим не менше на суходолі росіянам не світить. В морі росіянам вже не світить. Мріяти про висадку десанту в Одесі, чесно кажучи, наш український «Нептун», влупивши крейсер «Москва», фактично помножив на нуль будь-які вологі мрії росіян висадитися з моря кудись десь там. Це добре. Технологічно ми починаємо переламувати хід подій. Це є позитивна новина. Що з негативного я бачу сьогодні? Ми повністю продуємо і програємо, верніше, продуваємо, так, боротьбу в небі. Отже, ми не маємо літаків достатньої кількості, ми не маємо гелікоптерів достатньої кількості. Логічним було би на прикладі Чорного моря мати в достатній кількості і якості безпілотні літальні апарати. Як я бачу вихід з цієї ситуації?
Ну, одним із прикладів, можливо, це візьмуть на озброєння, але тим не менше одним із прикладів можна зробити слідуюче. Ми знаємо, що сьогодні фактично кожен волонтер, якийсь гараж, якась там сервіс і так далі, починають намагатися випускати дрони. Дронові програми в державі Україна провалені, ми бачили розслідування журналістів, де виділялись кошти, і точно так само ті кошти закопували в землю і хоронилися, без посадки чиновників відповідальних за ці провали і без, звичайно, притягнення до відповідальності бізнесменів, ну, горе бізнесменів, а на моє глибоке переконання, мародерів, які на війні намагаються нажитися, крадучи гроші і не видаючи назад продукти відповідної якості і кількості. Про що це говорить? Нам потрібно повністю переосмислити антидронову і дронову програму в Україні. Отже, на тлі того, що кулібіних в нас вистачає і гаражів у нас вистачає, я вважаю, що Міністерство оборони мало би оголосити конкурс на дрони. Які саме дрони? Оголосити, ну, можна це назвати змагання, не змагання, але тим не менше всі пропозиції, всіх варіантів, які надають наші кулібіни, треба просто їх всіх уніфікувати і вибрати умовно там 5 найкращих пропозицій. Ну, можливо там щодо дронів, які мають скиди, щодо дронів, які мають розвідки, класифікацію можна продумати. В такому випадку ми отримаємо якийсь уніфікований продукт. І потім компанія, яка фактично створила цей уніфікований продукт, маючи певного роду права на додаткову винагороду, але в принципі має поділитися з усіма цими технологіями. Для того, щоб будь-який гаражний кооператив міг, використовуючи цю технологію, створити аналогічний продукт. Тоді у нас не буде проблем з запчастинами, у нас не буде проблем з взаємозаміняємостю і не буде проблем з навчаннями наших операторів. Коли в нас будуть уніфіковані продукти, які будуть йти однакові у всі війська. Чесно кажучи, я думаю, що це був би один із кроків на зустріч перемогам в повітрі. Ми бачимо, як Росія зробила, грубо кажучи, ланцет. В них є їхні там зала і орлани, котрі коригують польоти ланцета, а є ланцети, які, на превеликий жаль, успішно працюють по нашій броні, по нашим позиціям. І це є дуже велика проблема. Також росіяни взяли інший ще один шлях, це використовувати шахеди і фактично виробляти в себе на території Росії шахеди, поставляючи до себе комплектуючі. І таким чином вони нас пережимають в повітрі. Якщо ви послухаєте сьогодні рацію і переговори наших побратимів, які, наприклад, знаходяться в обороні, ви будете шоковані від того, що ми просираємо війну в повітрі, ну, один до, там, не знаю, один до п'яти, а можливо, один і до десяти. Це не враховуючи відсутність у нас ще літаків, там ми взагалі програємо дуже серйозно, витягуємо лише за рахунок існування якихось старих зразків авіації і вмінню наших пілотів. Вертольоти так само у росіян є більшої і кількості, і якості. Тому, не маючи можливості сьогодні здобути, отримати літаки, отримати гелікоптери, ми маємо можливість сьогодні все-таки розвивати дронову програму в боротьбі проти росіян. Приклад Чорного моря і загнання за Можайські хмари російських кораблів Чорноморського флоту, ми бачимо, що цей приклад має послужити нам в небі. Я вітаю те, що в нас сьогодні, в тому числі і Антонов, оголосили, що вони перепрофілювали виробництво в певних моментах і можуть випускати дрони. Можливо, це має сенс і ці дрони дійсно можна зробити уніфікованими для того, щоб всі могли це робити. Ще раз наголошую, ми не витягнемо лише волонтерами і лише мавіками цю війну в повітрі проти росіян. На це треба звернути особливу увагу. Ну і звичайно, знову ж таки, хочеться, користуючись нагодою, привітати наших танкістів. Сьогоднішнім день українського танкістів. Я можу подякувати броні, що нас прикриває, можу подякувати броні, що нас вивозить, що нас не кидає. І, як то кажуть, це є дуже добре, що ми маємо все-таки броню, яка, ну, скажімо так, виїзд танчика на підмогу піхоті, це стан ейфорії для будь-якої, як то кажуть, піхотної структури, яка проводить атаку чи проводить оборону. Тому, звичайно, це теж є те, що в нас є ще танкові війська, і ми маємо допомогу західних партнерів, це теж позитивна новина. Ну, а з приводу дронів я сказав, і завершуючи цю програму,
міг би ще наголосити на питаннях антидронової боротьби. Я вважаю, що тут технології досить серйозні, в гаражах не скліпаєш, тим не менше є кулібини, які щось намагаються робити. Ну тут треба просто мати розуміння, чи вигідно виготовляти щось своє, чи вигідно все ж таки задонатити і купити щось толкове в кращих західних зразках, які нам сьогодні постачаються. Ну така історія цієї боротьби. Отже, на морі ми перетискаємо, на суші ми тримаємо, а в небі поки що ми програємо, і це є напрямок, в якому потрібно працювати. Тоді ми переможемо, і слава Україні!